відвідувачів ми мали, коли експонували фотовиставку «Іловайс». Далі був проєкт «Переможці». І ось сьогодні ми вітаємо представника Йосипа Сивенького. Він українець американського походження, який привіз до нас ці фотографії, які, я б сказала, перевіряють кожного з нас як особистість і як загалом суспільство на таку громадянську зрілість, наскільки ми здатні на співчуття, допомогу, вдячність, наскільки ми готові і наскільки ми зрілими є власне для того, щоб допомогти реабілітуватися і повноцінно входити в цей і тут так само дуже непростий світ. Я думаю, що ви всі звернули увагу на фото, які розташовані ось там, хто уважно дивився. Чоловік, який каже, що сотня загинула, а я лишився живим, і то вже дуже добре. І, звичайно, особлива любов, увага, якесь таке душевне тепло. Я знаю, напевно, велич просто серця, нормальні людські почуття зараз будуть перевірятися у кожного з нас, наскільки ми можемо допомагати їм в цьому житті входити абсолютно нормально і не просто існувати, жити, радіти цьому життю, реалізуватися знову таки як громадяни і як представники певних професій. Тобто, кажу, це іспит, це тест для кожного з нас. Починається він навіть від того, як ми дивимося на ці фотографії і далі, як ми продовжуємо жити поруч з цими героями кожного дня. По-перше, подякувати всім, хто прийшли від імені програми «Фулбрайта». Це програма міжнародних органів, яка працює в 150 країнах світу. І Йосип цього року і минулого учасником американським стипендіатом цієї програми в Україні. Я буквально два слова скажу про неї. Свого часу сенатор Фулбрайт, іменем якого і названа програма, казав, що якщо б люди могли пожити в інших краях і пізнати іншу культуру, вони могли б виробити любов до миру і огиду до взаємознищення. Можливо, ці пророчі слова надзвичайно актуальні є і в наш час. Але пізнати не тільки світи далекі, як пізнають учасники нашої програми, бо для багатьох із них Україна є чимось, але не для Йосипа. Україна є чимось достатньо далеким і не до кінця зрозумілим. Пізнати в першу чергу себе і, можливо, нам варто пізнати людей, які є достатньо близько біля нас. Я згадую слова Сергія Кримського, якого коли запитали, що таке щастя, він сказав, що щастя – це і є саме життя. Тому тим людям, які біля нас, тим хлопцям, які промовисто дивляться до нас із фотографій, залишилося життя. І від того, якими будуть люди, які їх оточують, залежить в першу чергу їхнє щастя. А ми перед ними в такому боргу, про який навіть говорити, мабуть, недоречно. Хотілося сказати дуже багато, але ми маємо велику і тяжку історію. Наші предки зробили те, що могли зробити для нас. Зараз у руках у кожного із нас та держава, яка залишиться нашим дітям. Що вас спонукало людину, яка живе у самодостатній, у багатій і, в принципі, дуже комфортній Америці,
взятися за висвітлення саме цієї такої болючої, я б сказав, контроверсійно-трагічної для України теми? Я перебуваю в Україні вже багато часу, мої корені звідси, і я собі відчуваю тут дуже комфортно. Це майже як рідна країна для мене, хіба я тут не народився. Я починав знімати цю тему, я вже мав ідею знімати цю тему в час Майдану, коли я бачив, скільки поранених людей, тоді скоро починався війна. І проєкт поширився все не тільки про активістів Майдану, але теж про українських солдатів важко поранених. Ну а от що зачепило вас найбільше? Що я бачу, що мало людей говорить про це. Навіть в українській ЗМІ часто вони пишуть чи роблять репортаж про поранених, але воно не показує, на мій погляд, скільки це справжнє. Я ж хотів шукати людей, що буде відкрити до мене, щоб я міг бути їм з ними багато часу і зловити такі моменти, людські моменти, любов'ю. Моменти, коли боляче, моменти, коли святкують, а не просто прийти і знімати такі прості портрети чи щось такого. Ну, а що їм найбільше болить? Адже війна коли закінчиться, а рани залишаться? У кожен людина це в неї інакше. Є люди, що мають дуже серйозні фізичні травми, є інші, що фізичні травми не мають, а мають психологічні травми. Є різні варіантів. І от що ви їм радили? Як їм триматися за це життя? Моя робота не їм щось радити, це бути з ними, спілкуватися з ними і зробити документацію їхнього життя.